Про користь та шкідливість кондиціонера ходять міфи. Для декого це справжнє спасіння. Проте... Чимало людей сумнівається, чи варто у таку спеку ставити у себе вдома кондиціонер. Пані Оксана – одна з тих, хто вирішив, що кондиціонер у їхньому домі потрібен. Перш за все, це комфорт, це зручність, це нормалізація температури, яка дає комфортно себе почувати в будинку, тому що висока температура на дворі – це є спека, і це є зручність і комфортність. Кондиціонер будемо включати тоді, коли будемо виходити з кімнати для охолодження, а тоді почувати себе зручно. Чи справді безпечно для здоров'я користуватись кондиціонером, коли на вулиці плюс 30? Ми запитали у сімейного лікаря Марії Слободян. В літній період дуже багато пацієнтів звертаються з простудними захворюваннями і пов'язують це з використанням кондиціонера вдома чи в офісах. Проте, якщо правильно експлуатувати кондиціонер, то ніяких захворювань, в принципі, він не мав би викликати. Кондиціонер безпечний, якщо дотримуватись правил його використання. Зокрема, різниці температур між вулицею і приміщенням у 2-5 градусів, не перебувати тривалий час під прямим потоком повітря та вчасно чистити пристрій. На фільтрах кондиціонерах збираються патогенні грибки, мікроорганізми, також пил. Коли тривалий час кондиціонер не чистити, людина дихає відповідно всіма цими патогенними середниками і саме це спричиняє захворювання. Це можуть бути звичайні простудні захворювання, можуть бути ангіни, хронічні фарингіти далі, різні алергічні захворювання, навіть пневмонії. Верхні фільтри можна почистити самостійно, решту рекомендують довірити професіоналам. Кондиціонер по-правильному чиститься, обслуговується два рази на рік. По паспорту, по гарантії, тобто, але є одно но. Так, є у нас промислові, допустимо, або магазини, приміщення, де треба порою чистити від 2 до 3 до 4 разів на рік. А якщо це у нас квартира, це хоча б достатньо одного разу на рік. Євген Кузьміцький спростовує міф про те, що кондиціонер освіжає повітря. Насправді, він лише охолоджує його і до того ж висушує. Вологе прибирання і провітрювання необхідні. Проте продавець рекомендує разом із кондиціонером придбати ще й зволожувач повітря. Зволожувачі повітря мають всі однакові функції, тобто це зволожування. Єдине, що у нас є додаткові функції, це функції іонізації, допустимо, є гідрометр винесений окремо на зовню, є без гідрометра, і за того валірується ціна. А так вони всі справляються свої з функцією, тобто просто хтось шумніший, допустимо, у кого більший об'єм літраж самого бака, то іонізація. У нинішній час стрімкого розвитку сучасних технологій кондиціонерів, як то кажуть, до кольору, до вибору. Їх вартість коливається від 6 і до 130 тисяч гривень. Серед нових корисних технічних фішок – функція iFeel. Це теж зручна річ, яка порою необхідна для людей. Чому? Тому що кондиціонери сучасні у нас вчитують температуру внутрішнє приміщення, датчик температури у нас знаходиться во внутрішньому блоці, зверху або збоку. І він зчитує температуру ту, яка знаходиться біля кондиціонера. Тобто, якщо ви включили кондиціонер на охолодження і поставили мінус 20 градусів, коли в цьому місці буде 20 градусів, тоді кондиціонер виключиться. А функція iFeel дозволяє нам регулювати температуру в тому місці, де знаходиться пульт. Крім цього, сучасними кондиціонерами можна керувати з будь-якої точки світу за допомогою мобільного телефону, що особливо зручно, коли кондиціонер використовують не лише для охолодження, а й для обігріву приміщення.